А сьогодні ми розповідали і розповідаємо про проект «Мовне волонтерство». Це благодійний проект. Він організований Фундацією розвитку громад. Ось це громадська організація за підтримки української софтверної компанії. Безкоштовне вивчення англійської мови, тобто для всіх дорослих. У нас вже відбулася перша хвиля занять. Заняття стартували у нас з березня місяця цього року. Перша хвиля пройшла досить успішно, дуже багато заявок люди подали. Ми не очікували такого ажіотажу. Ми даємо сертифікат, наші викладачі вам його продемонструють, який сертифікат саме ми даємо. Ось, він не має юридичної сили, але це просто, що людина там не просто втратила свій час, а дійсно, що вона відвідувала якийсь проєкт, приймала в чомусь участь. Тобто так, такий сертифікат дається. Ось сьогодні також ми представляємо класи, в яких будуть проходити дані курси, тому що перша хвиля в нас проходила там, де було місце. Тобто в наших офісах, в науковій бібліотеці, в політехнічному університеті, на факультеті бізнесу. В нас йде 10 занять. Це приблизно 5-6 тижнів. Відбувається одна хвиля. Мене звати Влад, я студент Українського національного технічного університету, закінчую 5-й курс факультету бізнесу. Дізнався буквально від друзів про мовну школу, мовне волонтерство. Сходив на курси, тобто працював з Валією, разом працювали з нею, вона мені допомагала. Вивчали, можна сказати, з самих низів, просто від алфавіту. Не то, що там дали книжку, там навчи там, такого не було. Тобто вони пояснювали, постійно працювали, постійно щось нове видумували, якісь тести, якісь відео, якась музика. Тобто все було дуже круто. Сподобалось, буду ще до них приходити.